Вокально-хореографічною композицією «Зелене жито зелене» Черкаський академічний заслужений український народний хор під керівництвом художнього керівника та головного диригента заслуженого діяча мистецтв України Леоніда Трохименка розпочав урочисту церемонію і пряму трансляцію з нагоди відкриття третього Всеукраїнського фестивалю телевізійних і радіопрограм «Кобзар єднає Україну». Від імені організаторів дозвольте всіх, хто зібрався у цій залі, привітати з таким значним і величним святом. Наш фестиваль вже втретє проходить на гостинній Шевченковій землі. Великий Тарас об'єднав представників 25 регіонів України, які знаходяться у цій залі. Давайте привітаємо всіх тих, хто приїхав до нас у Черкаси. З великою приємністю я хочу сказати і повідомити всім, хто сьогодні завітав до нас у гості, що у нашій залі знаходиться кілька іноземних делегацій. І перш за все, я хочу привітати велику делегацію Білоруської асоціації журналістів. Я прошу вас, підніміться, будь ласка, ми вас привітаємо.
наші сябри з усіх регіонів Білорусі. Щиро дякую вам за те, що ви сьогодні разом з нами. Я хочу сказати, що цьогоріч вперше на наш фестиваль прибули представники Туреччини. Давайте привітаємо і їх. Наші партнери з Іспанії теж сьогодні разом з нами. Попрошу привітати Іспанію. І нарешті, наше побратимське місто Руставі, Грузія, наші друзі з Грузії теж сьогодні разом з нами. Прохання привітати наших грузинських друзів. Від імені оргкомітету фестивалю, від імені всіх організаторів я хочу висловити щиру подяку вам за те, що ви сьогодні тут, що ви сьогодні разом з нами. І Кобзар дійсно об'єднує всю Україну, і тепер ми бачимо, що не лише Україну. Я хочу з великим задоволенням запросити на цю сцену безмінного організатора і ентузіаста проведення цього фестивалю, голову оргкомітету фестивалю, голову громадського руху «Рідна країна», нашого великого-великого друга Миколу Томенка. Микола Володимирович, вітаємо вас! Шановні гості, шановні друзі, для мене велика приємність на малій батьківщині Тараса Шевченка втретє вітати вас. Коли в травні 2015 року в воюючій країні команда Михайла Калініченка при допомозі всіх нас організувала перший фестиваль, це був вчинок. Я думаю, напевне, подвиг. Коли ми вдруге зібрали в 2016 році, це була стабільність. І коли ми втретє збираємося, це вже переконання, це місія, бо, звісно, ми тут представляємо українську медіа-меншину, але це українська медіа-меншина, українська і за духом, і за змістом, і за формою. Я абсолютно переконаний, що оця поєднання чинку стабільності і переконань дає добрий результат, тому що у нас всі стабільні співголови оргкомітету, і ніхто не змінюється. Нас стабільно підтримує обласна адміністрація, стабільно підтримує Черкаська міська рада, стабільно підтримують партнери і ті люди, які незмінно є українськими за духом. І тому, в незалежності від того, що відбувається в країні, Кобзар єднає і збирає людей на Черкащині. Я єдине скажу, що ми останні три роки провели в великих дискусіях стосовно змісту і форми того, що ми мусимо робити в системі суспільного мовлення. І мені здається, що тут всі присутні демонструють саме той стандарт. Бо якщо подивитися нашу Конституцію, яку ми мусимо знати, шанувати і виконувати, то суспільне – це передовсім українське. Це репрезентація українського народу, який створив власну державу, і суспільно мусить захищати свою церкву українську, свою мову українську, свою культуру українську. В нас, правда, є інша точка зору, які вважають, що за гроші платників податків суспільне – це захист національних, сексуальних чи інших меншин. Ну, може, вони теж мають право на існування. Я думаю, що ми все-таки переконаємо правдивості нашого підходу, тому що суспільне, а от я думаю, на обласному рівні громадське, тому що це думка громади, що ми прийдемо до того часу, коли в нас буде українське суспільне і сильні, потужні громадські мовники на регіональному рівні. Шевченко так само підкидає нам багато ідей і каже про те, що він і його друзі ще не до кінця нами прочитані. 16 травня я в Чернігівській області з друзями відкрив перший музей Миколи Костомарова. Такого музею немає ніде в світі. Це садиба, де Костомаров прожив свої найщасливіші роки, 10 років. І це така фантастична історія, бо ми знаємо граф Монте-Крісто, знаємо інші такі історії. У нас є своя українська історія. Засновники Кирило Мефодіївського товариства Тарас Шевченко і Микола Костомаров, які сказали, що будуть битися за Україну і ідею.
перед тим, як почати ще і відзначати свої сімейні свята, а йшлося про весілля Костомарова. По дорозі Костомаров як наречений, а Шевченко як старший боярин, були арештовані Російською імперією і посаджені в заслання. І оця дружба Костомарова і Шевченка для нас надзвичайно важлива, щоб розширити контекст думання Шевченка. Бо історик Костомаров допомагає писати твори, коли всі кажуть, що у Шевченка абсолютно професійна текстура, бо він добре знав історію українську. У нього були добрі радники і добрі друзі, чи Максимович, чи Костомаров. Чому я задав Костомаров? Бо Костомаров сьогодні нам каже, перечитайте ще раз, в чому змисл української ментальності і етнопсихології. Чим ми відрізняємося від росіян? Він перший це чуже чітко показав і вперше використав термін «українська громада» і «російський мір». Тільки російський мір він мав на увазі община, невеличка група, і показав, наскільки ми різні. Отож, Шевченко, Костомаров і вся команда нам надзвичайно важливо сьогодні, щоб ми з цим духом українським, з українською енергією, працюючи, рухалися вперед і вірили в свою перемогу. Бо в одному з останніх творів Шевченко в Архімеді Галилея, як пам'ятаєте, написав в 1860 році і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Шевченку, слава Україні! Учасників і гостей фестивалю вітає Віталій Панченко. Музика Павла Мрежука. «Я України син». Бо я в країни син.
Я без зайвого пафосу і без високих слів хочу сказати, що до проведення цьогорічного фестивалю дуже багато зусиль, енергії і, власне, допомоги доклали представники влади. Так, як це не дивно, влада нам була першим помічником в організації і підготовці цього заходу. Хочу запросити на цю сцену ще одного справжнього сина України. Це голову нашої Черкаської обласної державної адміністрації Юрія Ткаченка. Юрій Олеговичу, хочемо вас почути. Кобзар єднає Україну і єднає світ. Я вітаю усіх телевізійників, радійників з усієї України і наших іноземних гостей на Черкащині. Я не буду говорити про Тараса. Ви знаходитесь на славетній черкаській землі. І сьогодні є можливість підійти, по-справжньому відчути Тараса, пізнати його. Тарас не був над людиною. Він був звичайною людиною з незвичайним силом духу. І саме ця сила духу перейшла його нащадкам. І в дійсності сьогодні його нащадки боронять нашу країну, де на прапорах викарбовані слова Шевченка. У звільнених містах від окупантів. Тому що сьогодні українці захищають саме головне. Саме з тим, чим боровся Шевченка. За нашу мову, за нашу віру, за нашу культуру і за наші традиції. Ви знаєте, я скажу, суспільне мовлення нам, як представникам влади, сьогодні допомагає. Хто б що не казав. Тому що в інших країнах з тоталітарним режимом, мабуть, це була б найстрашнішою зброєю. А сьогодні це є допомога для нас. Допомога в тому, що ми можемо відчути якраз ту хвилю, а особливо зі словом Шевченка, коли ми відчуємо це в ваших роботах. Я вважаю, це є саме надзвичайна та подія, яка відбувається саме в межах цього фестивалю. Я дякую усім, хто долучився, і вже втретє ми проводимо цей фестиваль, який має для нас величезне значення. Тому я ще раз всіх вітаю, єднаємося зі словом Шевченка задля майбутнього України. Учасників та гостей третього всеукраїнського фестивалю «Кобзар єднає Україну» вітає заслужена артистка України Оксана Калінчук. У супроводі Черкаського академічного заслуженого українського народного хору звучить пісня «Мамина вишня». Oh.
Дякуємо, дякуємо, пані Оксано. Ми ще будемо з нею сьогодні бачитися і слухати її чудовий голос. А поки що я хочу вам сказати про те, що цьогоріч до організаторів фестивалю доєдналося наше міністерство, Міністерство інформації України. Я хочу запросити на цю сцену державного секретаря Міністерства інформації України Артема Біденка. Артеме, просимо вас до вітального слова. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут з трьох причин.
Перша причина – це чудова черкаська земля. Ще студентом по всій золотій підкові проїхався, дуб Залізняка, церкви. Кожного разу повертаюся сюди, ну як додому. Друга причина, як не банально, давня дружба з Миколою Володимировичем, який 19 років тому завів мене фактично за руку в велику політику. І третя причина – це центральне слово – єдність, якого нам сьогодні надзвичайно не вистачає в Україні. І фестиваль, на якому ми сьогодні, який ми відкриваємо, він є тим елементом єдності, який зможе перемогти всі ці маленькі зради і дасть нам одну велику перемогу. Тому з Богом, хай буде! Дякуємо і сподіваємося, що Міністерство інформаційної політики і надалі буде підтримувати наш фестивальний рух. А зараз учасників і гостей третього всеукраїнського фестивалю телевізійних і радіопрограм «Кобзар єднає Україну» вітає ансамбль народної музики «Росава». Вітайте, будь ласка. Oh,
високою брамою гуляє посад весілля. Видихи наліво, видихи направо, гуляє посад весілля. Видихи наліво, видихи направо, гуляє посад весілля. Народної музики «Росава» під керівництвом заслуженого артиста України Миколи Петрини прозвучали пісні «Чебреці» та «Гуляє козак весілля». Солістки Галина Боровицька та Катерина Овсієнко. Щиро дякуємо Черкаській обласній філармонії за такі чудові колективи, які сьогодні нас вітають. Я можу сказати, що велику подяку ми мусимо сьогодні висловити на адресу нашого Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення України. Наші перші помічники, перші порадники і люди, які завжди, до яких завжди можна звернутися за допомогою. Отже, я хочу запросити на цю сцену першого заступника голови Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення України Богдана Остаповича Червака. Богдане Остаповичу, ви вже вдруге в нас на фестивалі. Вітаємо. Дороге товариство, пані, панове, насамперед я хочу подякувати Михайлові Калюніченку за те, що запросив мене на цей фестиваль. Для будь-якого українця бути на святій українській землі в Черкасах, де народився Тарас Шевченко, це велика честь і це є велика честь для мене особисто. Нам невідомо, яка буде доля українців і української нації через 100, 200 чи через 1000 років. Але якщо нам судилося, як українцям, бути на тій землі десятки тисяч років, ми десятки тисяч років будемо звертатися до Тараса Шевченка. Будемо звертатися до Тараса Шевченка не тому, що він був великий український поет, не тому, що він був великий український художник, і навіть не тому, як сьогодні модно говорити, він був великим європейцем. Ми будемо звертатися до Тараса Шевченка тому, що у 19 столітті він заклав світоглядні засади буття української нації. І мертвим, і живим, і ненародженим. Таке означення він дав української нації, і з таким означенням ми йдемо у цьому світі. Борітися, поборете, вам Бог помагає. Тільки у боротьбі, освяченій Господом, ми можемо здобути українську державу. В своїй хаті своя правда, своя сила і воля. Такою бачив українську незалежну державу, як державу української нації, великий Тарас Шевченко. Після Тараса Шевченка був Іван Франко і Леся Українка. Був Симон Петлюра і Євген Коновалець. Був Олег Ольжич і Олена Теліга.
Але першим героєм України був і залишається Тарас Шевченко. Саме таким він має постати на українському телебаченні. Саме таким він має постати на українському радіо. І цей фестиваль, який вже стає традиційним, це дорога саме до такого Тараса Шевченка. Слава великому Кобзареві! Слава Україні! Учасників і гостей фестивалю вітає народний самодіяльний ансамбль бального танцю «Алегро» міського будинку культури імені Івана Кулика під керівництвом заслужених працівників культури України Каріни та Анатолія Нєвєровських. На сцені лауреат всеукраїнських джазових фестивалів вокальний ансамбль «Violin Voice» Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського. Ходить гарбуз по городу. Аранжування Лариси Красавіної. Ще здорові всі родичі, арбузові. Обі...
ти спались. О, гірочки, гарбузові, сини і дочки, ми ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвали збурячки, гарбузові своєчки. Ми ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ми ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвали смараболя, а з нею тиква соля. Обізвався старий дім, я їх збежав у весні. Ще здорові, всі родичі гарбузові. Ва-ва-ва-ва. Я хочу запросити на цю сцену чарівну жінку. Знаєте, ми її інколи так називаємо черкаською невісткою, і вона, здається, не ображається. Це голова Українського фонду миру Людмила Павлівна Супрун. Людмила Павлівна, просимо вас на сцену. Вітаю щиро всіх учасників фестивалю і гостей. І мені дуже приємно, що сьогодні ми зібралися саме в цьому залі. Можливо, ще хтось пам'ятає, як філармонія багато років стояла практично без вікон і без дверей. А потім, коли ми почали готувати разом з Олександром Володимировичем програму, якою б хотіли зробити новий подих дати Черкащині. Це була перша історико-туристична програма. І якраз по цій програмі філармонія була включена до складу тих об'єктів, які були приведені в порядок. І я пишаюся, що і моя маленька праця, оскільки я була співавтором цього законопроекту, теж сьогодні дає змогу нам зібратися в прекрасному залі. Прекрасному, не гірше, ніж в місті Києві. Філармонія прекрасна не тільки за залом, але і за тим, що сьогодні ми бачимо на цій сцені. Ми зібралися в залі, і я хочу подякувати від імені Українського фонду миру всім творцям слова. В Біблії сказано, що спочатку було слово. І у нас сьогодні іде в Україні боротьба і війна, велика війна, не стільки за території, скільки за душі людей. А бійцями за душі людей є не ті, хто з автоматами, а ті, хто з іншою зброєю. І ця зброя – слово. І тому всім, хто сьогодні в цьому залі зібрався, учасникам фестивалю, організаторам, величезна подяка за те, що в боротьбі за Україну зброєю стає слово Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, і кожного із вас. Бо коли ми несемо слово правди до людей, то тільки тоді ми стаємо єдиною нацією, єдиним народом, тими людьми, хто має право на майбутнє. І я впевнена, що і через 20, і через 50, і через 100, і через 1000 років Україна буде країною нашої мрії.
за яку боровся Тарас Шевченко. І саме тому таке прекрасне гасло фестивалю «Кобзар єднає Україну» не випадково народилося саме тут, на землі Тараса. До речі, такі традиції на Черкащині були не тільки через фестивалі слова, але і через, пам'ятаєте, рушник єднання України. Трошки більше, ніж 10 років назад, першим кроком зробила це Черкащина, коли перша частинка рушника величезного, що символізує Україну, був розпочатий тут. Я пишаюся тим, що маю можливість доторкнутися серцем до Черкащини. Сьогодні в філармонії, я не знаю, що роблять ці артисти, чи ті, хто виступає, вони просто беруть душу, тримають її, натягують як струна, і вона звенить, вона бринить любов'ю до людей, любов'ю до України. І я думаю, що сьогодні в цьому залі немає жодного, хто б не відчував те ж саме. Хотілося б, щоб я це буду пропонувати на нашому оргкомітеті, щоб ми не просто зібралися в цьому залі, подивилися прекрасні роботи, наші радіопрограми, наші прекрасні фільми, а щоб фестиваль почав жити своїм життям і пішов по іншим містам, містечкам, селам України, щоб можна було презентувати ті прекрасні роботи, які сьогодні ми бачимо на цьому конкурсі. Тоді буде друге дихання цього фестивалю. Він дійсно буде повністю свою назву, свій слоган, ці прекрасні слова виправдовувати, що Кобзар єднає Україну. Єднаймося, бо ми того варті під словом Шевченка за нашу прекрасну, красиву, квітучу, співучу, талановиту батьківщину Україну. Дякую. На сцені заслужена артистка України Оксана Калінчук, музика Чухрая, слова Миколи Ляпаненка і Володимира Тарасенка. «Земна любов». Oh,
сердечно вітаю вас, доземний уклін вам і найкращі побажання. Я хочу сказати, що у нас є такий невеликий сюрприз. Сьогодні в цій залі знаходиться один з авторів слів пісні, яка щойно прозвучала. Це член нашого телевізійного журі Микола Ляпаненко. Пане Миколо, вітаємо вас і дякуємо за такі гарні слова. Музика і вірші Федорука «Соло для скрипки». Скрику я затаїла в глибині, як ніжно пригорнув ти скрипку і усміхнувся, як мені. Твоя мелодія чарує і колобродить, і п'янить. Невже під музику умру я? Невже під музику умру я? О, не бери собі вини, скрипалю. Чи музика, чи трунок, а може витівка мани? Я зазвучу сама, як струни, лише до мене доторкнись. Душі потрібно так замало, тепло надії і весни. А щоби соло не кінчалось, а щоби соло не кінчалось, мене як скрипку пригорни. Скрипаю. Дякую вам, доземний уклін вам і щирі побажання. Дякуємо, дякуємо. Ми теж сердечно дякуємо, пані Оксане, вам за таке тепле привітання учасників і гостей нашого фестивалю. Дуже вдячна завжди, з радістю. Спасибі, спасибі.
Можу сказати, що тісні стосунки пов'язують нашу телерадіокомпанію з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького. Найкращі випускники цього навчального закладу працюють в нашій телерадіокомпанії. Тому дозвольте з великим задоволенням запросити до слова ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександра Володимировича Черевка. Дякуємо, Олександре Володимировичу, що ви разом з нами. Щиро вітаю гостей і всіх учасників фестивалю телерадіопрограм у цьому залі. Дуже добре, що цей фестиваль уже третій раз проходить саме на Черкащині, тому що саме Черкащина в віках і віками була тим місцем, де починалась боротьба українського народу за волю, за незалежність. 2017 рік – це рік української революції, сторіччя української революції. І сьогодні всі ви знаєте, є указ по Холодному Яру, і ми тут, черкащани, його виконуємо. Кобзар єднає Україну. Завдання всім нам сьогодні – не допустити її роз'єднання. А фестивалю, я бачу, завдання прокласти отой видимий і невидимий місток між ідеями державотворчими Тараса Шевченка, між визвольними ідеями наших холодноярців і між ідеєю сьогодення повернутися українцям у сім'ю європейських народів, у сім'ю, де цінують свободу і право, у сім'ю, де існує принцип колективної безпеки. Один за всіх, а всі за одного. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького багато проводить своєї роботи не тільки в освітніх програмах, а, звичайно, і виховних. І сьогодні особливо стоїть питання національно-патріотичного виховання нашої молоді, адже ми сьогодні живемо з анексованим Кримом, ми живемо з війною на Сході. І хочу нагадати один випадок 2015 року, коли ми проводили велику конференцію по 200-річчю Тараса Шевченка у Каневі. І з'їхалось багато гостей. І встає один сивочолий, такий поважного, дуже поважного віку професор, і каже: я не буду виступати. Я скажу тільки одне. Я хочу вибачитись перед Шевченком і всіма вами за те, що в радянські часи ми виправляли Шевченка. І всі ж, а як же, приклад. А він наводить такий приклад. От у Шевченка за що скородили списами московські ребра? Ми московські видаляли і вписували монгольські. І так воно начебто все й проходило. Мені бачиться, що слово журналіста, перо журналіста, воно подібне спису. І хочу побажати, виконуючи заповіти Тараса Шевченка, не жалійте списів на московські ребра. Бажаю всім успіху. Оптимістичне побажання Олександра Володимировича. Можу сказати, що зараз на цю сцену піднімуться герої однієї з конкурсних програм. Саме так, Чернівецька філія підготувала програму, яка називається «Палітра», а її герої зараз ось уже на шляху до цієї сцени. З одного боку Василь, а з іншого Андрій. Ні, мабуть навпаки, оце Андрій, а це Василь. Я, ви знаєте, скільки років з ними працюю, ніяк не можу розрізняти їх, хто Василь, а хто Андрій. Заслужені
артисти України Василь та Андрій Томіленки. Дует «А ми удвох». Дякуємо. Дякуємо. Ой, Боже. А в тебе які очі? А в тебе які очі? Ось у Костіньоні. Дякуємо. Дякуємо. На сцені запальний танок «Ча-ча-ча» у виконанні юних учасників нашого концерту. Танцює «Алегро». Bye.
майбутні журналісти, ймовірно. Я хочу зараз запросити на цю сцену людину, якій ми дуже дякуємо. Хочу зробити це з цієї сцени. Черкаський міський голова Анатолій Бондаренко. Анатолій Васильовичу, дозвольте надати вам слово. Мушу сказати, що він є основним таким підтримувачем нас і господарем цього міста, в якому відбувається фестиваль. І ще хочу сказати, що тісні стосунки пов'язують нашу телерадіокомпанію з міською владою. Дякую вам, Анатолій Васильовичу. Шановні друзі, щиро радий вітати учасників третього щорічного фестивалю «Кобзар єднає Україну» у місті Черкаси, яке розташоване на перлині нашої країни річки Дніпро. Шановні друзі, пророк писав: «Своїй хаті своя правда і сила і воля». І через півтора століття ми тільки зрозуміли ці слова, коли почалася та війна, яка зараз є в країні. Кобзар єднає Україну. Єдність – це якраз те, чого потрібно зараз нам всім, щоб єднатися, щоб перемагати, щоб боронити і щоб бути сильними. Я надзвичайно радий вітати всіх учасників цього фестивалю в найкращому місті України, в місті Черкаси. Я бажаю вам приємних, гарних емоцій від перебування у нас на батьківщині Великого Кобзаря. Учасникам фестивалю бажаю перемог у різних номінаціях, а високоповажному журі бажаю чесного, щирого суддівства. Ще раз вітаю вас у нашому найкращому місті Черкаси. Слава учасникам всім фестивалю, слава Україні! Квіти від черкаського міського голови всім учасникам і гостям фестивалю! На сцені жіночий вокальний гурт «Буднітай» Черкаського міського будинку культури імені Івана Кулика. «Зелен клен» – слова Юрія Рибчинського, музика Ігоря Поплада. На горі Дарує чари кожен день.
Поки наші шановні учасники і гості фестивалю поспішали до нас з усіх куточків України, а також і за її меж, наше журі плідно працювало. Щира подяка їм за це і сподіваємося, що працювали неупереджено і об'єктивно. А зараз ми дізнаємося про те, як працювалося нашому журі, запросивши на цю сцену голову телевізійного журі Олександра Савенка. Пане Олександре, кілька слів про враження від побаченого і почутого. Доброго здоров'я, вельми поважна громада, брати і сестри. Ну, кілька слів, мабуть, не вдасться. Я менше 12 хвилин не виступаю. Жартую. Я полтавець. Склалось так, що живу і працюю в Києві. Але на Черкащину теж їду як додому. Мабуть, не може бути інакше у людини, якої справжнє українське серце. Бо інакше на цю воістину святу землю, де закопаний Тарасів Пуп, не можна з іншими почуттями приїжджати. А ще тому, що черкасці – геніальні люди. Раз ця земля народила нашого генія, то вона й продовжує продукувати щирих, добрих, красивих, люблячих, дуже привітних і гостинних людей. Спасибі вам. Ви знаєте, я подумав от сьогодні, що в одній із телевізійних передач, а їх було близько 70, не в одній, вірніше, кілька разів прозвучала думка, що в українців є дві святі книги. Це Біблія і Кобзар. Я знаю, що в наших братів із Грузії теж є така книга. Шотар Руставелі, Витязь в тигровій шкурі. А хто може небудь сказати, а у Росії є якась небудь така книжка на рівні нашого Кобзаря, яка була б в кожній українській родині, до якої б дійсно ставилися як до святині? Я щось не пригадаю, допоможіть. Якщо пригадаєте, надумаєте, згадаєте, напишіть у Київ на центральний канал Олександру Савенку. Ви знаєте, сьогодні нам дуже важко стриматися, тому що сказати, які були роботи класні. І хто претендує на перемогу, але всьому свій час. Ви знаєте, я не вперше в журі, головою, правда, вперше. Минулого року, от ми із моїм другом, братом Миколою Рапаненко, пісня якого тут прозвучала, під час перегляду програм ми не могли стримати сліз. Ми дорослі мужики, ми плакали як діти. Не можна було утриматися. І було таких програм багато, коли ми навіть просто переривали, зупиняли перегляд і змушені були вийти для того, щоб заспокоїтися. Ви знаєте, цього разу емоційно, от в телевізійній частині, таких програм, які б, ну, просто примушували нас плакати, їх не було. Сльози наверталися, але таких не було. І ви знаєте, це якось до певної міри здивувало. Здивувало чому? І ви знаєте, ще наша одна колега, Оксана Петрова, вона висловила припущення. Вона сказала, мабуть, ми вже до цього трошки звикли. Ми звикли до війни, тому що в 41-45 році війна прокотилася.
туди-сюди по нашій землі, і вона тривала 4 роки. А у нас антитерористична операція 3 роки. І кожного Божого дня Україна хоронить 3, 4, 5, 10 своїх синів. Ми що, дійсно до цього звикли? Але не тільки про це говорилося. Розумієте, от Кобзар єднає Україну. Вон сидить директор із Одеси, Сережа Ковтюк, директор із Запоріжжя, Сергій Тихонов. Де наш Луганськ? Андруша, встань, покажися. Закарпаття, Віталій Мещеряков, Житомир, Віктор Якович Бойко, Аксакал, який пересидів навіть самого Брежнєва. Не тільки в цьому ми єднаємося. Розумієте, коли сьогодні ми починаємо розповідати про Хортицю, і ми не кажемо, що там тільки одні красоти є. Сергій не побоявся привезти сюди програму, де показуємо, що дуже багато людей на Хортиці сьогодні приїздить для того, щоб там смажити шашлики. І що вони залишають після себе там, на ще одному святому нашому місті? В іншій програмі, я не пам'ятаю, з якої це компанії була програма, говорили про те, що до Одеси, Сережа, це ти повинен дослідити спеціально, до Одеси було зібрано і вивезено, ви вслухайтеся і вдумаєтеся, 300 наших скіфських кам'яних баб. А залишилося сьогодні там їх тільки 30. А 270 де? Ну півбіди, якби вони ще переїхали, скажімо, в Межигір'я. Але ми розуміємо, що там вже інші артефакти мали значення. Там вже золоті унітази були. Навіщо йому були ці кам'яні баби? А виявляється, що переважна більшість цих наших скіфських баб сьогодні вивезені до Росії. Не Путін же їх туди вивозить, правда? І якось навіть трошки моторошно було слухати таку фразу в дуже сильних передачах, коли кілька людей із кількох регіонів, абсолютно різних, коли вони сказали одне й те саме, не змовляючись, вони сказали, ви знаєте, сьогодні Шевченко настільки актуальний, що нам аж страшно. І ви знаєте, ми так переглянулися і думаємо, ну як, ну це ж добре, це ж коли людина входить в життя народу і вона актуальна вічно, то це ж прекрасно. Але з іншого боку, давайте згадаємо, мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди, саме люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. От ви знаєте, я все життя думав, що це Тарас писав про те далеке, 1800, не знаю, який там рік. А виявляється, він писав це про нас. Отакий фестиваль у нас виходить. Але є і світлі дуже. Скажімо, 94-річна бабуся, яка живе, здається, в Смілі. У Смілі? В Смілі живе. Вона пише вірші, про Шевченка. Я не пам'ятаю, з Івано-Франківська, здається, передача, коли дідусь, вчитель музики, без зубів, їздить на велосипеді по полонинах, ззаді в нього баян, гармошка. І розумієте? І він декламує Шевченка, ну не знаю, ну це просто якесь дивовижжя. Таким чином,
Спасибі нашому брату Михайлу, тому що кожному з нас доволі складно сьогодні робити фактично на безгрошів'я телебачення високого гатунку, а отут, коли ми зібралися, коли ми сконцентрували і телевізійні, і радіопрограми, знаєте, це справді стане надбанням усієї України, тому що сюди приїхали 26 з 26 філій Національної суспільної телекомпанії України. Ми тепер оці програми, кожен покаже в себе на своєму каналі. Мене застрашує іще одне. От Коля Томенко пам'ятає, я вже не пам'ятаю, ти, мабуть, пам'ятаєш, чи на першому фестивалі, чи на другому, я сказав. Правда, на закритті фестивалі. Скажіть, будь ласка, а Шевченко є що? Він тільки є, тоді це було державне ще телебачення. А Шевченко є тільки для державного телебачення? Сьогодні я повторюю, а що, Шевченко є тільки для суспільного телебачення і радіо? А для тих каналів, які себе називають лучші чи главні телеканали страны, а для них Шевченко – це чужий, а для них Шевченка нема, плюси, Інтер, ICTV, Україна, у них що, немає, от, ви знаєте, у них немає передач про Шевченка? От, скажімо, у мене в компанії центральний канал, у мене люди змагалися за те, яку програму про Шевченка привезти у Черкаси. Їх так багато було у нас. А в главних телеканалах країни їх нема. Є над чим подумати. Ну, честь і хвала вам. Спасибі Михайлу Михайловичу. Сьогодні тільки або дуже відважний, або дуже патріотичний, або божевільний чоловік може взятися за те, щоб проводити фестиваль такого рівня. Ми знаємо, що він не божевільний, він класний, він справжній. Честь і хвала Михайлу Михайловичу. Сьогодні дуже немодно хвалити владу, але те, як черкаська влада і обласна, і міська, як вони допомагають, як вони підтримують, і це стабільно, розумієте, то честь і хвала черкаській владі. Честь і хвала нашим журналістам, операторам, звукорежисерам, які на примітивній техніці, фактично за безгрошів'я, роблять передачі дуже високого класу. Ми вже намітили, вірніше, ми вже знаємо про те, яка передача буде завоювала гран-прі. І я вам скажу, що я цього, ну, спершу я дуже зрадів цьому, а потім якось навіть так аж засумнівався, тому що вперше привезено кіно про Шевченка. Виявляється, взагалі-то ганьба. За 50 років останні про Тараса не знято жодного художнього фільму. І 25 років із цих 50, вони вже наші з вами. Тут ми не можемо покивати тільки нам комуністичну партію. 25 років наші, жодного кіно про Шевченка. Шевченко – наше все. Давайте згадаємо. Редагували, викидали і так далі Шевченка. Скільки за комуністів видавали Шевченка? І скільки видаємо сьогодні? Шевченко – наше все. І про це теж говориться. І мені страшенно приємно, що передача, яка номінує, не передача, фільм «Тарас Шевченко», кіностудія «Логос» підняв нинішнього року в телевізійній частині на таку височезну височину, що я тепер не знаю, що треба робити, які фільми, які передачі треба буде привозити наступного року. Я думаю, що Михайло знову одважиться його провести цей фестиваль, тому що планка вже піднята настільки висока,
пане так, Олександре. Давайте будемо тримати інтригу. Все. Тому що ви зараз розкажете все слава, про перемогу. Честь і слава Черкасам, честь і слава нашим братам і сестрам із Черкаської філії, честь і слава черкаській владі, слава Кобзарю, слава Україні. І велика подяка нашому журі. Спасибі вам велике. На підтвердження слів нашого шановного голови журі я можу сказати, що я так просто в кулуарах поспілкувалася з рядовим членом журі і запитала його про враження, і він сказав мені так: ти знаєш, я дуже задоволений, тому що я подивився програми із сходу, заходу, центру, півдня, і я зрозумів, ми всі думаємо і мріємо про одне. Ми всі українці, ми всі однакові. Про це звучить і співається у наступній пісні «Моя країна». Віталій Панченко, вітайте. Жива тільки вдома, і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, карпатські гори. Є в тебе все, Донбас і Чорне море. Є в тебе все, і ріки, і полонина. Це Україна, моя країна. Думай, моя кохана, прилетів, як тільки зміг. З неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні на що не проміняю наші світлі почуття. Я одну тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, степи, карпатські гори. Є в тебе все, Донбас і Чорне море. Є в тебе все, і ріки, і полонина. Це Україна, моя країна, гей! Хай-я-ла-ла, гей! Хай-я-ла-ла, гей! І стискається від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, тільки люди і земля. І нехай усім здається за кордоном справжній рай. Завжди битиметься серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, карпатські гори. Є в тебе все, Донбас і Чорне море. Є в тебе все, і ріки, і полонина. Це Україна, моя країна. Є в тебе все, степи, карпатські гори. Є в тебе все, Донбас і Чорне море. Є в тебе все, і ріки, і полонина. Це Україна, моя країна. Дякую вам! Ідея проведення подібного фестивалю витала в нашому колективі вже дуже давно. І втілити цю ідею в життя вдалося саме Михайлу Михайловичу Калініченку. Основний організатор, основний натхненник і основний оптиміст фестивалю, і, звісно, його директор Михайло Калініченко. Михайло Михайловичу, просимо вас на цю сцену. Кожна ідея, вона має смисли. І якщо ти цю ідею наситиш змістом, в
вона обов'язково дасть результат, але при умові, якщо є такі люди, як Микола Томенко, Анатолій Бондаренко, Юрій Ткаченко, Людмила Супрун і багато-багато інших, Сергій Рудик, які додають, не віднімають, які творять, які цю ідею підняли до того рівня, щоб вона заграла музику. І сьогодні, спілкуючись з членами журі, з учасниками фестивалю, приходиш до думки, що суспільне мовлення якраз твориться от в таких фестивалях. Ми тут глибоко розуміємо цю ідею. І я думаю, що такі колективи, як є колективи в філіях, вони обов'язково реалізують найвищі ідеї, які сьогодні потребує наша країна. Сьогодні тяжко нашій державі, дійсно тяжко. І вона потребує всілякої уваги. І в першу чергу журналістської уваги, де би ми змогли розібратись у тих всіх протиріччях, у тих всіх ідеях і обов'язково повідати це громаді, повідати це суспільству. Знаєте, я написав кілька книжок, і от я собі думаю, які книжки я ще не написав. І я думаю, що я не написав якраз книжки, які пов'язані з тим, як зробити так, щоб ми перемогли і перемагали завжди. От сьогодні всі виступаючі кажуть, що ситуація надзвичайно складна, да. Але люди, українці, зуміють все перемогти. Агресора російського, який віроломно творить жахливі речі. І ми маємо це вкласти в кожний генетичний код, тому що, повірте, вся історія говорить, що це найголовніший ворог. Тарас Григорович Шевченко дійсно має нас об'єднати. Знаєте, є багато прислів'їв, які якраз працюють проти українства. Ну, скажемо, два українці, три гетьмани. Ми слухаємо це і не осмислюємо, що Кобзар має об'єднати і двох, і трьох українців, і 40 мільйонів українців, і 50, задля того, щоб бути завжди переможцями. Інакше нічого не вийде. Якраз фестивалі допомагають цьому. Тому що ми тут все робимо задля того, щоб зрозуміти одне одного і прийти до цієї думки. І ми обов'язково переможемо, повірте. Я хочу кілька слів вам прочитати із книжки, яка нещодавно вийшла моя, про Григорія Савича Сковороду, який теж, скоро ми будемо відзначати йому 300 років, який теж був великим патріотом України. І от в Риму я вклав кілька таких думок. Обертаю до вас своє слово. Слухай людність традицій могуть, гард свободи. В країни основа, наші крила, хай линуть майбуть, незалежність своєї країни і козацького наряду зміст в боротьбі. Ми ж бо кодом єдині, за Україну свою в повний ріст. Покоління, батьки з дідами прокладали до волі свій путь, йшли на смерть за свободу рядами, щоби нації вічною будь. Тож учімця, дерзайте спудеї, зріє вас хай з витяги віків, любіть землю на плаху за неї, поки монстр вас в могилу не звів. За Україну українську боріться, етнос нашої нації рухайте вись,
його код, щоб навіки зберігся дух і честь до небес, що без ріс. Сподівайтесь, жадайте і мрійте, живіть всупереч догмам панів і рішуче, напористо дійте, кличте в гурт все нових богданів. Україну, ведіть до свободи, і народ розкріпачуйте весь, хай поглинуть дніпровські води ворогів всіх, що втратили честь. Тож джерела всі йдуть від свободи, лише воля нам творить дива, ми ж за неї боремося доти, доки сила і віра жива. То знов увагу звертаю до мови, до священних глибин її чар. З нею нація, всі богослови українські, безсмертності дар. Проникайте у мотору слова, його святості вищий мотив, найрідніша гартована мола, сам Господь її суть охрестив. Ну і так далі. Ви знаєте, от я... Я собі думаю, що якщо журналістське братство буде ініціювати вищі ідеї українства, ми не переможені. Я хочу, щоб цей фестиваль, щоб до цього фестивалю якомога більше людей доторкнулися до його глибин, до його суті. І повірте, ми обов'язково вирішимо всі наші проблеми, самі складні. Слава фестивалю, слава Україні! Черкаського хору прозвучав гімн нашого фестивалю. Автор слів Михайло Калініченко. Thank you.
І підійшла до завершення пряма трансляція урочистостей з нагоди відкриття третього всеукраїнського фестивалю телевізійних і радіопрограм «Кобзар єднає Україну». Але фестиваль лише починає свої кроки по черкаській землі. Я бажаю всім приємних вражень від нашого фестивалю і мушу запевнити вас, що Шевченко об'єднає нас всі ці три фестивальні дні і сподіваюся, що стане приємним спогадом для всіх наших учасників і гостей фестивалю. Дозвольте висловити щиру подяку Черкаській обласній філармонії за те, що вони традиційно вже приймають нас тут у своїй гостинній залі, колективам Черкаської філармонії, які дарували нам сьогодні свій талант. Повірте, робили це щиро і всієї душі. Фестиваль розпочався. Добрий путь. І бажаю всім гарних вражень. Фестиваль продовжується. До зустрічі!